Сьогодні з вами буду я, Уляна, і моя колега Оксана. Будемо розказувати та балакати саме про наші стамески. Надіємося, що ви з світлом, в теплі, тож мощуйтесь зручніше, беріть свій чай, каву, робіть перерву, якщо ви на роботі, і будемо разом говорити про різьблення. Так, хочемо нагадати, що ми компанія, виробник інструментів для різьблення по дереву. Різьблення по дереву художнє, геометричне, комбіноване, для токарного різьблення, для столярної справи, а також є ціла лінійка та серія інструментів для роботи зі шкірою. Тому доєднуйтесь до нашого прямого етеру, задавайте свої запитання, ставте свої вподобайки і будемо вдячні за подарунки. А якщо ж ви ще не різьбляр, але потрібно зробити подарунок, до речі, в нас на носі свято, День Святого Валентина, також 8 березня теж не за горами, в нас є готові подарункові набори. Для початківців, для тих, хто вже працює, вміє працювати, на будь-який смак, на будь-який бюджет і на будь-який розмір набору. Звертайтеся зараз у наш чат, пишіть нам, ми одразу все покажемо і все для вас підберемо. До речі, дійсно, наші набори, навіть подарунки для людей, які, можливо, і не замислювались про те, що вони можуть щось створити. Адже наші набори комплектовані так, що будь-хто зможе спробувати і зробити якусь річ своїми руками. Саме наші стамески, наші набори – це є подарунки зі змістом, подарунки емоції. І коли у людини здається, що є вже все, то наші набори, наші інструменти точно здивують. А також сам іменинник буде задоволений результатом, адже, повторюсь, в наборах включено все необхідне, тобто можемо скласти набір, який буде включати і кілька інструментів, і заготовки, і інструкція, як працювати і вирізати ту чи іншу заготовку. Тому ставте собі на замітку щодо такого подарунку. І не можемо не згадати, що наш подарунок – це не на один день. Це не на зробив фігурку і забув, закинув, тому що інструмент не працює. Ні. Ми як виробник на всі наші інструменти надаємо довічну гарантію. Це значить, що будь-коли, через день, через 2, через 3, через 5 років, через 10, ваші діти зможуть звернутися до нас на те, щоб ми полагодили ваш інструмент, якщо з ним щось не так, заточили, підточили, повернули вам повністю готовим до роботи, наче він щойно з магазину. Так, абсолютно вірно. Гарантію даємо навіть більше, на 20 років. Тому в будь-якому випадку можете звертатись. Чому ми даємо таку гарантію? Адже ми компанія «Стрий» інструменти для різьблення по дереву і виготовляємо саме інструмент уже більш як 17 років. І ось оцей багаторічний досвід роботи у виготовленні інструментів, досвід наших майстрів щодо виготовлення і того, що ви отримуєте в результаті, дає нам гарантію те, що інструмент буде служити, що інструмент буде різати, що це не на один день, не на одну заготовку, а на довший період часу, тобто на 20 і більше років. І саме цей досвід майстрів наших дозволяє зробити такі інструменти такими гострими, що коли ви будете різати, ви зрозумієте, в чому фішка цього звуку, цього відстрибуючого шматка деревини, коли робить такий красивий завиток з дерева. Це просто задоволення, відпочинок для медитація, відпочинок для мозку, відпочинок для рук. Просто класний подарунок. А якщо ви ще того це не робили і ту стружку не бачили, то підписуйтесь на наші канали. Адже у нас є дуже велика кількість відео, як працює цілий набір і який результат можна отримати. Який результат і ріст дає один інструмент, а той чи інший. Тому слідкуйте, підписуйтесь на наші канали Instagram, Facebook, TikTok та YouTube. Точно побачите те, що вас цікавить, точно вас заворожить і зупинить погляд саме робота з нашим інструментом, з деревом, адже воно дійсно того варте. Окрім цього, ми завжди на зв'язку. Ви можете звернутися до нас з будь-яким питанням, як працювати. Ми все покажемо, пояснимо, знімемо живе відео, як воно виглядає, або ж можете завітати прямо в наш шоурум. Підібрати для себе, зняти зі стенду будь-який інструмент, спробувати, як саме він працює, обрати для себе цілий набір і поїхати додому задоволеним. Так, дійсно, адже тому запрошуємо вас в гості. Ми знаходимося місто Стрий,
Львівська область, вулиця Заньковецької, будинок 2. Ми знаходимося в такій локації, що вам буде дуже зручно до нас завітати, адже якщо ви десь подорожуєте з інших міст, до прикладу, на відпочинок або ж за кордон, або вже повертаєтеся з відпочинку або з-за кордону, ви точно будете проїжджати повз нас. Ми знаходимося недалеко від основної траси, тому до нас завітати займе буквально кілька хвилин. А вже якщо ви сюди завітаєте, ви точно тут зупинитесь надовго. Ну що ж, розкажемо трошки детальніше про наші інструменти, що в нас є. Ми вже згадували, що в нас для різних технік різьблення від художнього до геометричного, столярна різьба, токарна різьба, ножі для шкіри, ножі для вирізання фігурок. Просто все, що потрібно для того, щоб чи почати, чи продовжити роботу з деревом. Давайте, можливо, трішки ближче перейдемо до стенду. І покажемо саме те, що у нас є представлено на сьогоднішній день. Що це означає? Що вже сьогодні ви можете оформити замовлення, вже сьогодні ви можете на сайті обрати будь-який інструмент і вже сьогодні буде здійснене відправлення. Тому, як казала колега Оксана, що наші святкові дні не за горами, а День Валентини – це доволі важливий день як для жінок, так і для чоловіків, тому можете обрати щось з нашого асортименту. Тут на стенді у нас представлені ножі, саме для різьблення. Це може бути різьблення як художнє, це як для вирізання фігурок, це як для геометричного різьблення, тобто дуже великий асортимент. Наші менеджери дійсно допоможуть вам підібрати потрібний інструмент в залежності від вашого запиту. Тому звертайтесь за контактами, вказані в шапці профілю, або ж пишіть нам у чат, і ми обов'язково з вами зв'яжемось. А для того, щоб ми бачили ваші повідомлення, у нас прохання підписуйтесь на наш канал. Тоді ми зі швидкістю зможемо відповісти та задовільнити потребу саме на той інструмент, який вас цікавить. Як бачите, ножі в наявності. Асортимент неймовірно великий. Якщо розгублюєтесь, не хвилюйтесь, ми супроводжуємо як менеджери від початку замовлення до моменту, коли ви вже щось різьбите і ділитеся з нами своїми результатами. Якщо ми будемо рухатись далі, у нас ви можете побачити, що є і скобелі, які дуже користуються популярністю. Саме наші скобелі люблять і їх використовують у різьбленні не тільки для зняття кори, але і для формування заготовок, наприклад, ложки. Також у нас представлено багато і столярних стамесок. Як бачите, столярні стамески можуть бути різного розміру. Наш топовий набір коротких столярних стамесок з 5 одиниць. Дуже його полюбляють через те, що саме цей інструмент має найширшу ріжучу кромку, а саме 52 мм. Для того, щоб ознайомитись, переходьте на наш сайт. Ну і також є стандартні довгі стамески столярні, які є з розміром від 6 мм і до 38 мм. Звертайтесь, підберемо потрібний вам інструмент. Далі в нас стамески для художнього різьблення. Різних розмірів, різного профілю. Це вигин, яким він буде вибирати в самому деревині глибину. Від плоскої стамески і до півкруга. Дійсно, і профілі у нас є неймовірно різні. Для того, щоб більш краще зрозуміти, який профіль вам потрібно, пишіть нам, ми надішлемо наш електронний каталог, на якому ви побачите, який слід стамеска залишає на деревині. Таким чином ви зможете більше зорієнтуватися, що саме вам потрібно. Або ж пишіть, дзвоніть нам, ми обов'язково допоможемо та підберемо. Дійсно, є і пологі від плоских до півкруглих стамесок, і якщо ми рухаємося далі, також у нас є кутові стамески, фучики, яких називають, і доступні у нас в градусі від 35, 45, 60 та 90. Висота стінки від 5 мм до 15, тому ви точно знайдете той різець, який вам потрібно. А якщо ж ви більше любите, наприклад, виготовляти посуд, куксу, чашку, ложку, ось клюкарзи. Як такі клюкарзи, так і спеціальні клюкарзи для вибирання всередині, наприклад, в куксі. Дуже зручно саме такою клюкарзою вибирати глибину, не пошкоджуючи стінки, не пошкоджуючи пальці, і дуже легко виберете максимальну кількість за короткий час. Це дійсно один з топових наших інструментів, які полюбляють, адже він працює дуже легко і піддається навіть саме початківцям. Щоб переглянути відео, нагадую, підписуйтесь на наші сторінки Instagram, Facebook та TikTok і побачите дуже багато цікавого, що вас заворожує, що зможете обрати з нашого асортименту. Окрім цього, звертаємо вашу увагу, у нас є нестандартні інструменти, які виготовлені саме за запитом наших покупців. Так, ми таке робимо.
Якщо вам потрібен інструмент, якого ви ніде не можете знайти, у вас є креслення, який він має бути. Ви можете звернутися до нас, і ми можемо його для вас виготовити. Дійсно, адже у нас не штамповка. Ми не є завод, який штампує однаковий інструмент і не відхиляється в геометрії та в розмірах нікуди і тільки зупиняється на стандарті. У нас дійсно ручне виготовлення, тому і ми можемо і робимо інструменти під замовлення. А якщо ж ви любите прямо скульптуру, робити великі роботи, щоб їх здалеку прямо було видно, також у нас є інструменти саме для цього. Інструменти великих розмірів для великих робіт. Великі скульптури буде дуже легко і просто зробити, адже об'єм роботи, який виконаний вже не маленькою стамескою, а великою, буде значно швидше зроблений, значно простіше, а детальні роботи вже можна робити окремими інструментами. Абсолютно правильно. І знову ж таки, на нашому каналі ви зможете побачити дуже багато відео саме роботи скульптурних інструментів. Є запитання? Маємо запитання від нашого глядача. Нічого собі у вас ножиків, це що, рай? Саме рай для різблярів, для тих, хто любить різьблення. Мабуть, такий рай, тому що тут можна підібрати на те, що вам потрібно, те, що вам давно хотілося, а може ви й не знали про такий інструмент, але він вам точно треба. Ви прийдете, побачите, спробуєте і заберете додому. Дійсно, адже ті наші покупці, які до нас завжди приходили до наш магазин, до нас сюди в шоурум, з захопленням, з захватом говорили про те, що вони попали в рай, туди, де можна різьбити, де можна спробувати будь-який інструмент, навіть якщо немає ще його вдома. Тут у нас можна спробувати і підібрати по максимуму все, що є необхідне. А також ми згадували про наші набори. Готові для початківців, вже для професіоналів. Декілька, чи це один ніж і заготовка, чи це вже 30 готових інструментів для різної роботи. Все, що вам може знадобитися, ви можете зразу прямо тут підготувати для себе, забрати або ж замовити. Відправляємо будь-який куточок світу, окрім, звісно, 2 країн. Відправляємо в той же ж день, в день замовлення. І для того, до наборів ми ще дійсно повернемося, адже будемо говорити про подарунки. Давайте все-таки розглянемо варіант, як оформити замовлення, так? Маємо запитання, а ціна? Вартість наших інструментів стартує за ціною від 1022 гривні. Якщо ми говоримо про ніж, який позаду мене, вартість буде складати від 1526 гривень. Для того, щоб детальніше ознайомитись, переходьте на наш сайт stri.com.ua і ви зможете ознайомитися з усіма наявними різцями, які у нас представлені. Зверніть увагу, у нас ще досі акційні ціни. Це, на жаль, буде не так довго, тому ловіть момент, встигніть замовити саме за акційною вартістю бажаний інструмент. Супер, чудово. Давайте спробуємо оформити замовлення, покажемо лайфхаки, які допоможуть вам це зробити уже сьогодні. Оформити замовлення ми можемо на 2 сайтах. Щоб ви не хвилювались, це саме наші сайти. Ми присутні і на Prom.ua, і на окремому сайті, який називається stameski.com. Наразі ми розкажемо давайте про Prom. Зауважте, що називається сайт stri.ua. Повернемося на головну сторінку, щоб ознайомитись. Ось тут ви можете коротко ознайомитися з нашими асортиментами, а також з нашими характеристиками, саме за що обирають наш інструмент. Ну і відповідно є у нас різноманітні категорії. Якщо вам потрібно в роздріб стамески, так, у нас можна і це придбати, до прикладу, ложкорізи, столярні, штихелі, токарні різці, ножі для шкіри, про які ми багато говорили, або ж просто стамески для художнього різьблення. Але давайте розглянемо набори наші. Набори інструментів, адже саме ці набори складені за рекомендацією різблярів, тому коли ви їх оберете, ви точно будете мати все необхідне. Давайте сьогодні будемо говорити про початківців, адже дійсно День Валентина може бути подарунок не тільки для професійного різбляря, але й для людини, яка тільки розпочинає свій шлях. Як бачите, для початківців представлено велика кількість інструментів. Дійсно, діють ще поки що акційні пропозиції. Давайте оберемо з вами ось такий цікавий набір, про який ми будемо ще сьогодні говорити. І спробуємо його купити. Просто тиснемо кнопку «Купити». Ще раз. Купити. Не хочу слухати сьогодні. У кошику. Це нас одразу перекидає в кошик. Ви тут можете перевірити, чи все правильно обрали. І далі тиснемо «Оформити замовлення». Саме при оформленні замовлення це дуже просто. Вносите свої дані, обираєте спосіб доставки, а також обираєте спосіб оплати.
І тут зверніть увагу, що є можливість оплати частинами. Що це означає? Що вартість набору складає 8 тисяч гривень, однак ви можете розтермінувати платіж на 10 частин. Чи то від Пумбанк, Приватбанк, Монобанк, А-банк, Розетка. Можливостей маса. Це означає, що вам достатньо мати на рахунку тільки 896 гривень, і вже сьогодні набір ми можемо до вас відправити. Якщо у вас є дозвіл на оплату частинами на повну суму замовлення, на рахунку 896 гривень, дуже легко оформляєте сьогодні замовлення і вже завтра отримаєте бажаний інструмент. А наступні платежі щомісяця у вас буде зніматися з рахунку саме в той день, коли ви оформили замовлення. Отже, у вас є гарна можливість придбати інструмент сьогодні, отримати подарунок уже завтра, не витрачаючи повну суму. До речі, це дуже зручно. Я вже таким користуюся. Дуже зручно бачити кількість платежів і одразу розрахована сума. Скільки в місяць вам доведеться платити? Дуже Обирайте просто. зручний для себе спосіб. Так. Дуже багато також запитів щодо нашого іншого сайту. Чи це ми? Так, не хвилюйтесь, це саме наш сайт також. Stameski.com. Зверніть увагу. Можливо, комусь зручно буде саме працювати на цьому сайті. Можливо, вам Google підтягне саме цей сайт, щоб не шукати на промі. Дехто надає перевагу саме такому пошуку. Також можна обрати будь-яку стамеску, поділену дуже зручно по категоріях, по виду різьблення. Ви зможете знайти для себе все, що треба. І, що головне, тут також є розстрочка. Ось, наприклад, набір ножів для різьблення по дереву. Дуже гарний набір насправді. Так. Всі види, майже всі види ножів, які є в нас для Одністопових, різьблення так, фігурок. які Так, частіше. одністопових, правда, не всі, далеко не всі. І ось купити ви можете одразу обрати в кредит чи замовити швидко повною сумою. Зверніть увагу, трішки нижче і показано, які банки надають оплату частинами. В нашому випадку це і Приват, і покупка частинами від Монобанку. Найпопулярніші, які є практично в кожного, зручно, просто замовляєте зразу. Якщо ж раптом щось не вдається, буває по-всякому, що з інтернетом, щось не так, щось незрозуміло, телефонуйте, пишіть, номер є вказаний, є тут в контактах, можна зателефонувати одразу ось звідси, можете залишити своє повідомлення, зателефонувати, або ми вам зателефонуємо, якщо ви залишите свій номер телефону. Ми все розкажемо, пояснимо, надамо детальну консультацію, якщо треба, і живе відео. Абсолютно правильно. Спробуємо пройти цей шлях. Та, наприклад, оплата частинами від Монобанку. Одразу вам показує суму. Вибрано було, до прикладу, 2 платежі або зручний для вас спосіб до 10. Дуже зручно видно. Всі Оформити знають, замовлення, що так. комісії немає. Що дуже важливо, так? Тобто ви платите чітко ту суму, яка зазначена власне, в вартість загальна, не переплачуєте нічого, але користуєтеся набором вже тут і зараз, а з вашого рахунку самостійно буде зніматися потрібна сума щомісяця. Ваша робота лише забезпечити цю суму щомісячну на вашому рахунку. Так, спробуємо ще, можливо, показати TikTok наш, як з нами зв'язатися. Так, де в нас TikTok? Хто би нам Дуже багато нагадав? є. Ось наш TikTok. І ось зразу стамески та ножі для різьблення. Stray Tools. Легко просто нас знайти. Також вказані наші всі, можна, Оля? Так. Наші в шапці вказаний ось сайт, про який ми посилання. говорили, номер Контакти. телефону, за яким ми постійно на зв'язку, і Каталог стамесок, тобто можете одразу переглянути. Ну і, звичайно, дуже багато цікавих відео, саме що стосується різьблення по дереву. До прикладу, набір, про який ми розказували. Ось, що можна вирізбити, ось таку цікаву річ, ми ще будемо до нього повернемося і будемо поговорити. Також може бути багато інших відео від наших майстрів, які займаються різьбленням і роблять просто неймовірно круті речі, де ви можете ознайомитися. Також представлено кожен інструмент, який використовується. Ми допоможемо, щоб ви самостійно створювали ось такі класні А шедеври. якщо вас щось цікавить, і ви залишите коментар під будь-яким з відео, ми відповімо швидше за все навіть відео-відповіддю. Тобто, якщо вас зацікавив певний інструмент, ми його візьмемо в руки, ми його вам покажемо і коротко про нього розкажемо.
Так, тому підписуйтесь на наші канали Instagram, Facebook та TikTok для того, щоб отримувати максимум інформації, що стосується про диво, а просто, щоб, якщо навіть цікаво, поспостерігати за нами. Тапайте по екрану, ставте плюсик, щоб нас не загубити, щоб на нас підписатися. Чи ви в Ютубі, чи ви в Інстаграмі, чи ви в Тіктоці. Обов'язково залишайтеся з нами, зберігайте наші контакти, зберігайте наші сторінки TikTok, Instagram і YouTube. І будемо продовжувати з вами говорити про інструменти та про різьблення. Тому повертаємося до наших стамесок. Розкажемо ще про наші інструменти, щоб ви знали. Це не тільки один стенд. В нас ще є стенди, бо в нас дуже багато інструментів. Ми вже згадували про детальне різьблення. Наприклад, must-have для детального різьблення – це штихелі. Теж вони є від плоского до півкруглого, всіх розмірів, всіх ширин ріжучої кромки. Все, що вам потрібно. Чи це дуже-дуже дрібні деталі, чи це вже щось більше на більшій фігурці. Так, у нас є запитання? Маємо запитання від нашого глядача, а ціна? А давайте розглянемо. Як бачите, у нас представлена ось така заготовочка саме для смартфону, що дуже зручно смартфон, як то кажуть, підпирати в потрібний момент і переглядати те, що потрібно. Просто часом, якщо у вас є і два смартфони, і потрібно одним працюєте, один переглядаєте, також є можливість і до зарядку підключити для того, щоб телефон не розряджався. І ось таку річ ви можете самостійно зробити. Самостійно у нас складений ось такий класний набір. Спеціально в коробці, в подарунковій, тому це дуже класна ідея щодо подарунку. Складається набір з заготовки необробленої саме для Ось підставки. так вона виглядає. Складається дуже просто. Як бачите, тут одразу є виїмка під шнур, щоб ставити одразу на зарядку. Не треба його нікуди переносити, він одразу стоїть на вашому столі, чи заряджаєте, чи ви не заряджаєте. Навіть якщо, можливо, вам потрібно виходити на зв'язок, це буде дуже зручно поставити телефон біля себе і знімати відео. Ось, і щоб вирізати такий візерунок за допомогою 5 штихелів, тому в набір входять ці 5 штихелів, а також масло, віск, для того, щоб уже покрити саму заготовочку, щоб вона гарно зберігалася. Ось, і вартість такого набору складає сьогодні зі знижкою 8050 гривень. Ну хіба це не класна ідея для подарунку, для коханого, для коханої, для близької людини? Ось, ще раз показуємо, ось така класна коробка. Ось так виглядає наповнення, 5 інструментів, липова заготовка, а також засіб для покриття. Маємо запитання, яка ціна? Вартість набору з 5 інструментів, з заготовки, з засобами для покриття, а також в класній стильній нашій коробці для зберігання 8050 гривень. Це повноцінний набір. У нас доступні набори за ціною від 2540 гривень. Для того, щоб детальніше ознайомитись, переходьте на наші сайти, про які ми говорили трішки вище, тобто stray.ua або stameski.com. Якщо ж говорити про варіанти набору саме з підставкою, маємо ось такий варіант. Якщо ви слідкуєте за нами в YouTube або ж TikTok, ви точно бачили відео з ось такою готовою підставкою. Саме ця підставка вирізана ось такими інструментами, які ви можете бачити в цьому наборі. Дуже зручно, це геометричне різьблення, дуже зручно працювати і класно саме для початківців. Цей набір створений. Тут також є заготовка, в наявності 3 інструменти і одразу морилка, якою ви можете покрити і завершити свій виріб. Так, до речі, візерунок, у нас є відеоінструкція, як це вирізбити, але ви можете робити візерунки свої за своїм вподобанням, адже це геометричні різи, тому ту геометрію, яку ви собі намалюєте, таку ви можете собі реалізувати. Знову ж таки, багато інформації у нас на наших сторінках Instagram, Facebook та TikTok. Підписуйтесь, слідкуйте та надихайтесь на створення таких речей. До речі, даний набір, він є дешевший, адже він складається з 3 інструментів, вартість складає 3900 гривень. Переходьте на наш сайт. Зверніть увагу. Є запитання? Так, прошу. Запитання від нашого глядача. Яка вартість набору, де буде все для різьби?
Ну, все для різьби. Знову ж таки, це може бути набір з 3 інструментів в коробці для художнього різьблення. Вартість складати буде 4008 гривень. Або ж повноцінний наш набір з 30 інструментів, який буде за ціною 42 тисячі гривень. Тому те, яке наповнення на ваш смак, пишіть нам, ми обов'язково підберемо і складемо оптимальний варіант саме для вас. Так, а також ми згадували, що наші інструменти бувають не тільки для м'яких порід дерев, а також для твердих дерев. Буквально сьогодні ми отримали від нашого майстра дуже красивий набір, виконаний. Це дуб, правильно, Оляна? Так. Ви тільки Такі- подивіться, це все зроблено нашими стамесками. Ці всі відео виготовлення ми обов'язково будемо ділитися на наших каналах, тому підписуйтесь і зверніть увагу, які завиточки. Хто Це знає, все- що це таке Так. дерево дуб, на ним справді важко працювати. Тверда деревина, яка не так легко піддається обробці, проте з нашими інструментами це все значно легше. І навіть тверда порода приносить задоволення в роботі. Подивіться, яку красу можна виготовити. Це, здається, просто- той самий майстер виготовив. Так, це наш майстер, наш викладач в нашому навчальному центрі. Майстер, який ділиться своїми роботами, які використовує тільки наші інструменти, адже дійсно оцінив результат роботи з ними. І ви просто подивіться, які дві класні картини. І це, як бачите, просто шматок дерева. Це не просто такий шматок зріз. дерева, це низ, це фактично, я забула, як воно називається, вже те, що йде при корені. Одна з найтвердіших частин дерева. Крім того, що це взагалі тверда порода деревина, це ще й одна із найтвердіших частин. Але нею можна з нашими інструментами вирізати таку ж красу і отримати задоволення від цього, що немало важливо. Тому що якщо інструменти важкі в роботі, отримувати задоволення надзвичайно складно, рука втомлюється і працювати далі не хочеться. Так, тому у нас на каналі дуже багато відео саме роботи наших інструментів по різних породах дерева, навіть в тому числі і акація. Так, це відео більш демонстративне, щоб показати, як працює інструмент по твердих породах, але ви можете переглянути та переконатись у якості наших інструментів. Тому підписуємося, не забуваємо. А також хочу нагадати, що сьогодні ми отримали наші топові інструменти, нашу новинку, яка стала мега популярною серед майстрів-різблярів за останні буквально 4 місяці. Знову ж таки, ми отримали і все доступно до замовлення у нас на сайті, а саме стамески у вигляді риб'ячих хвостів. В даному випадку у мене в руках це є клюкарзи, ось такі клюкарзочки. Також маємо Короткі. плоскі стамески. Набір доступний до замовлення, а також звичайні рівні стамески теж доступні до замовлення уже у нас на сайті. Ну і хто очікував, хто зробив передзамовлення, ваше замовлення сьогодні вже до вас виїжджає. Тому поціновувачі, хто ще не спробував, теж можете спробувати саме наш інструмент. Адже цей інструмент був створений для того, щоб робити різи у важкодоступних місцях, що раніше було майже неможливо. Потрібно було затрачати багато часу. Саме ця конструкція дозволяє робити різи у важкодоступних місцях, таким чином набагато швидше закінчувати свою роботу. До речі, ми використовуємо сертифіковану сталь на замовлення компанії «Стрий». Це вусиково-глицева сталь. Товщина самої металевої частини 5 мм, а також хочемо зауважити, що тут відсутня фаска. Що це означає? Інструмент плавно, м'яко, легко, проте силою вибирає деревину і робить ті різи, які вам потрібно. Нагадую, все доступне до замовлення. Поспішайте, кількість обмежена. Тапайте по екрану, залишайте свої коментарі, обов'язково підписуйтеся і ми можемо відправити цей набір прямо до вас. Також не можемо не згадати про наш топовий інструмент, аналогів якому немає. Це клюкарза, називається лебедина шия. Вона дуже популярна, насправді саме популярність прийшла до нас з-за кордону. Розкажете детальніше? Так, саме ця лебедина шия зробила фурор у світі по вибиранню деревини, по створюванню посуду і не тільки посуду, а і вибирання деревини теж у важкодоступних місцях, адже доступні розміри від 20 мм до 30, до 40, перепрошую, а також у нас є риб'ячі хвости теж створені на основі оцих виборок, то там доступно і 45 мм, і 50 мм ширина ріжучої кромки. Весь асортимент можете переглянути у нас на сайті, нагадуємо, stray.ua.
або стамеський.com. Саме цей інструмент став популярний, адже за один різ він вибирає велику кількість деревини, що набагато пришвидшує роботу, і відповідно майстер може не перевтомлюватись і набагато швидше закінчувати свої роботи, що дуже-дуже важливо. Також нагадаємо вам, що на всі інструменти, в яких на ручці пише «Стрий», діє гарантія. Гарантія більше як на 20 років. Скільки б ви нею не працювали, якщо вам потрібно, ви можете і вдома заточити, звісно. В нашому асортименті є безліч засобів саме для заточки. Це бруски і паста Гоя. Але якщо, всяке буває, впав, зламався, пошкодився, ви відправляєте його до нас, ми його безкоштовно переточуємо та відправляємо до вас готовим до роботи. Як, до речі, він до вас і приїжджає одразу з магазину. Зразу готовий до роботи. Вам потрібно тільки взяти його в руки і одразу приступити до роботи. Ось так, як це робить Уляна. Абсолютно вірно. Є питання? Маємо ствердження від нашого глядача, та це рай для різбляра. Дякуємо. Дякуємо. Запрошуємо вас в гості. Якщо у нас ще не були, нагадуємо, ми знаходимося В місті Стрий, Львівська область, вулиця Марії Заньковецької, 2. Піднімаєтесь на другий поверх і потрапляєте саме в цей рай. Ми зробимо вам запашну каву і ви зможете спробувати будь-який інструмент зі стенду, як він працює. Обрати для себе навіть заготовку, обрати для себе допоміжні матеріали, чи це брусок для заточки, чи це паста Дої. До речі, брусків для заточки в нас є декілька видів. Чи це морилка, чи це, можливо, ви робите посуд. Для посуду маємо спеціальні масла-воски. Це може бути бджолиний масловіск, і також це може бути Карнаубський. карнаубський. Так, Це дякую. карнаубська. Карнаубський масловіск. Пальмата. Кожен обирає для себе те, що йому більше підходить. Багато кольорів прямо в наявності. Відправляємо також по Україні, або ж приїжджайте до нас. І не тільки по Україні відправляємо також за кордон. Замовляйте, оплата може бути навіть при отриманні, якщо по Україні. Якщо за кордон, ми прорахуємо до вас повну вартість доставки і все детально розкажемо, як замовити, як їх отримати, і супроводжуємо кожну покупку прямо до отримання. Тож ви можете не хвилюватися, що раптом з нею щось станеться в дорозі. Ми слідкуємо разом з вами і вирішуємо будь-які питання разом з вами. До речі, термін доставки зараз скоротився, може бути від 5 днів, оскільки Нова пошта відкрила багато відділень в різних країнах, що відповідно допомагає нам швидше До доставляти. речі, останні 8 посилок, якщо я не помиляюся, в Польщу дійшли буквально за 3 дні, що навіть по Україні не завжди таке буває. Так, тому це дуже круто. Якщо ви десь перебуваєте за кордоном, теж відправляємо. Є запитання? Наш глядач пише нам, що я сам виготовляю різці з тамески. Супер, чудово. Так, у нас Це майстри, дуже класно. круто, якщо вмієте, так, звичайно. Це класна ідея, що ви виготовляєте, що у нас є ще майстри, які виготовляють інструмент. Однак наша місія зробити так, щоб майстер не дбав про те, де йому взяти інструмент, не затрачав час на його виготовлення, не затрачав час на його постійну доводку та заточку, а обирав і отримував той інструмент, який дійсно бажає мати у своїй майстерні. Тобто той інструмент, який йому потрібен для тої чи іншої роботи, і інструмент, який буде служити не один рік. І одразу з якісної, перевіреної сталі, сертифікованої. Це не просто сталь, яку ви можете оцінити лише по зовнішньому вигляду і по закалці, працюючи з нею. Це ви точно можете бути певні, що отримуєте правильно закалений, правильно заточений і готовий інструмент до роботи. Одразу з коробки гострий інструмент, тобто одразу можете приступати і різьбити. Тому, якщо ви ще не спробували, час спробувати. Отримуючи інструмент готовий одразу з коробки, це означає, що вам не потрібно його доводити, підводити, підправляти, щоб нарешті він запрацював. Вам не потрібно щось самостійно в гаражі створювати і очікувати, що він буде різати, а навіть якщо і не буде різати, щоб, не дай Бог, десь не зламався. Тому ми даємо гарантію на наш інструмент якісний, точно працює на результат, тому звертайтесь. Проте, якщо ви хочете, щоб ваш інструмент постійно залишався гострим і готовим до роботи, перед кожною роботою вам потрібно його підвести ріжучу кромку. Для цього в нас є дуже класні бруски. Це нанесена шкіра на дерево. Як бачите, тут є виїмки під усі наші інструменти, навіть під ось таку клюкарзу. Проводячи, натерти такою пастою Дої, у нас він стає таким зеленим. Це нормально. І проводячи
Вздовж бруска ви підводите ріжучу кромку, щоб вона надалі залишалася ідеально гострою і дозволяла вам легко і просто робити те з деревом, що ви запланували. Так, як бачите, можна підправляти як внутрішню частину, так і зовнішню, тобто підправити всі різці з нашого асортименту. Від стамески плоскої, від ножа до ложкоріза. Більше того, на них можна навіть кухонні ножі підправляти. До речі, так. Тому він точно зайвим не буде. Так, як бачите, є різної довжини на різні потреби, тобто є ще маленький, короткий для того, щоб десь подорожувати, або ж ось такий довгий в майстерні, чим він корисніший, кращий, адже достатньо одного руху вздовж цілого бруска і інструмент підводиться. На цьому треба буде трішечки чистіше підвести. А якщо ви не можете вирішити, який, є ще середнього розміру. Так, до речі, все доступне у нас на сайті до замовлення. Так, є питання? Наш користувач Ната запитує, сапачки та лопати маєте? Давайте будемо ще раз знайомитись. Ми компанія Стрий, інструменти для різьблення по дереву. Ми займаємося виготовленням саме ручного інструмента для роботи з деревом. Що стосується перечислених вами інструментів, ми не виготовляємо. Так, деяким чином це теж ручний інструмент, проте не Саме- для дерева. Так, Звертаємо вашу увагу щодо брусків. Вони є як окремо, так можна замовити одразу в комплекті з пастою Гоя, що дуже зручно, адже самим бруском недостатньо. Потрібна ще полірувальна паста, щоб правильно працював брусок. так. І от саме оця комбінація шкіра та паста дозволяє вам використовувати цей брусок на протязі 20-30 і більше років. Буде ви- служити. Так, а якщо ви вже вмієте заточувати, в нас є бруски, в нас є спеціальні для токарних станків Круги. круги. Так, Так, круги. ну це ще спрощує роботу, тобто круг насаджається на дрельку, крутиться, ви просто підставляєте стамеску. Якщо все ж таки вам потрібно трішечки підправити інструмент, більше зняти, скажімо так, фаска, вирівняти потрібно, то ви можете накласти сюди наждачний папір, до прикладу. Ну, наприклад, немає у нас тут цього. І таким чином підвести інструмент, якщо би десь була потреба, вирівняти кромку, бо в роботі може статися різна ситуація, це нормально. Підвести кромку, вирівняти на наждачному папері, а тоді відшліфувати і підточити уже на самому бруску. Це дуже легко, тільки би було бажання спробувати. Не забувайте ставити лайки і питання. Ми одразу на всі відповімо прямо тут, в прямому ефірі. Так. Так, є питання? Маємо запитання від нашого користувача, яка марка сталі у нас? Ми використовуємо високовуглецеву марку сталі. Це є сталь У8. Також ми використовуємо для токарних столярних сталь 65Г. І для наших ластівчиних хвостів ми використовуємо спеціальну високовуглецеву сталь на замовлення компанії Стрий. Що це дає? Це дає те, що інструмент стає набагато краще в роботі, більш стійкіший до корозії і набагато легший в обслуговуванні вдома. Зверніть увагу, всі наші інструменти проходять всі етапи виготовлення, а також контроль якості. Контроль якості навіть двічі. Це іде як на виробництві, після виготовлення новий інструмент, нова лінійка надсилається майстру, який дуже має гарний, великий, довгий досвід в роботі інструментами, і він його випробовує всіма можливими способами на всіх можливих породах деревини, щоб зрозуміти, що треба змінити, що треба підправити. І лише після цього запускається лінійка і готова їхати до вас. Тож цей інструмент, про який ми згадували, недавня наша лінійка Маестро, вже пройшла всі випробовування. Ми змінили все, на що звернув наш майстер увагу, підправили все, що було потрібно, і він вже готовий до роботи. Тому нагадуємо, інструмент в наявності, доступний до замовлення. Переходьте на наш сайт та обирайте потрібне. Наш користувач Рибак. Доброго дня, дайте розіграш на стамеску. Ми візьмемо це до уваги. Спробуємо. А Майбутньому яку б обов'язково. стамеску ви хотіли розіграти? Можливо, у вас вже є ідея, яку стамеску саме б ви хотіли отримати. Пишіть самі топові стамески, ми оберемо яку найбільше. І на наступному прямому ефірі, який планово відбудеться наступного тижня, я впевнена, що ми щось таке придумаємо. Так, пишіть, яку стамеску хотіли би розіграти. Пишіть всі свої думки, а ми обов'язково виберемо ту, яку згадаєте найчастіше. А давайте, може, перейдемо до ще одного нашого стенду, адже ми згадували про ножі для шкіри, але їх таки не показали.
Дійсно, в асортименті маємо ножі для шкіри, які були розроблені на замовлення компаній, які, власне, і займаються шкіряною справою. Як бачите, є велике різноманіття, є різні форми. Найбільш такий інструмент, який найчастіше обирають, це у нас буде ось такий шерфувальний ніж. Він надзвичайно гострий, тому треба бути уважним і обережним. Ось, саме для стончення шкіри, а також для того, щоб нарізати та кроїти і, відповідно, стончувати. Дуже зручний. І ось так може теж працювати. Власне, ці інструменти будуть дуже цікаві людям, які працюють з, наприклад, виготовленні ручної роботи зі шкіри. Це ремені для ремені, подарункові, неподарункові, це сумки шкіряні, це взуття шкіряне. Насправді, ці інструменти ми почали більш масово виготовляти після того, як до нас звернулася компанія з країни. Це сама компанія знаходиться в Сполучених Штатах Америки, і вони займаються тим, що відшивають кінську амуніцію для перегонів в Дубаї. Саме оця для коней. І от для них важливо, адже така подія відбувається кожного року. Ця амуніція відшивається кожного року, адже вона має бути неповторна саме для цього показу, який відбувається. І тому їм було потрібно саме ніж за їхніми потребами. Ніхто не міг цього зробити. Зауважимо, це звернення зі Сполучених Штатів Америки. А ми їхню ідею втілили, і ми це зробили. Таким чином був розроблений ось такий ніж, як бачите, для того, щоб кроїти, щоб нарізати шкіру. Ось. А також були розроблені ось такі ножі для шкіри. Вони у нашому асортименті найтонші. Стончення йде до 1 мм, товщина металу взагалі 3 мм. На відміну від цих немає. Так, фаски немає, тому він ріже просто і стончує на ура. Хто ще не спробував, можете спробувати. Це топовий, ще кілька інструментів є в Зверніть наявності. увагу, як зроблена ручка. Це не просто запхано всередину, а ручка зроблена вздовж. Точно буде триматися, з рук не вилетить і не зламається сама ручка. Так, ось такі. Дякую. І ось лінійка, про яку ми згадували, щоб ви знали, що в нас не тільки на столі, а також і на стенді. Лінійка Маестро. Бачите, зменшується, тільки отримали, уже деяких немає. Ось в такому вигляді вони до вас приїдуть. Це заклеєна кромка, щоб вона в дорозі не пошкодилася. Скотч дуже легко і просто знімається. Ви його щойно знімете, він одразу готовий до роботи. Так, тому поки що є якісь ще представлені кілька розмірів, звертайтесь та обирайте потрібне. Далі ми можемо, зверніть увагу також на штихелі, як і Оксана казала, що це дуже must-have інструмент саме для дрібної роботи. І дійсно так і є. Щось дрібне різьбити, зразу розбирають, самі ходові, самі топові, найменших розмірів вже немає. Все в роботі, виготовляємо, буде. Проте є ряд доступних півкруглих, штихель клюкарзів теж полюбляють. Це маленький інструмент, як клюкарза, але в меншому розмірі. Дуже зручно, з грибоподібною ручкою, яка гарно лягає і, відповідно, дуже гарно вибирає. Також маємо ось такі штихелі, зроблені за запитом нашого покупця. Це розмір стандартної стамески, проте в формі штихеля з грибоподібною ручкою. Теж робимо під замовлення. Якщо вам потрібен інструмент не такий, як в нас є в асортименті, звертайтесь, пишіть, надсилайте свої креслення. Наш майстер обов'язково розгляне і виготовимо інструмент саме для вас. Зверніть увагу, є як плоскі, так півкруглі, так кутові, всіх розмірів. І штихелі клюкарзи також є в наявності. Так, тому очікуємо ваших звернень. А ось про що ми не зразу згадали, це про лінійку для геометричного різьблення. Так, це геометричне, навіть, скажімо, швидше комбіноване різьблення, тому що використовується не тільки геометрія, не тільки ножі, як в геометрії звикли, а додатково використовуються півкруглі, кутові стамески, пологі стамески, що дозволяє робити такий орнамент, художні елементи, і відповідно тому і різьблення ми відносимо Хочемо звернути до вашу увагу, саме такими інструментами вирізблений ось такий стіл, який нам подарували. Він не продається. Але він зроблений саме таким набором інструментів. Комбіноване геометричне різьблення, ви можете бачити тут як і такі різи, як в геометрії, типу трикутників, так і такі хвильки, які використовуються більш в художньому різьбленні. Саме це є комбіноване геометричне різьблення. Так, дійсно. Основні лінії, основні елементи це зроблено ножами, прорізними та нарізними флажками, ось як бачите.
головні лінії. А вже, як каже Оксана, ось такі завиточки, я вже навіть точно вам скажу, це було зроблено ось кутовою стамескою зі скошеною кромкою. Так, скошена кромка – це геометрія в геометрії. Це коли потрібно зробити глибокий різ, водночас не пошкодити попередній різ. Адже ця стамеска працює вже коли перед тим було зроблено, до прикладу, різ півкруглою стамескою, і тоді робиться різ кутовою зі скошеною кромкою. Ця лінійка виготовлена в співпраці з нашим майстром Адольфом Юрієвим. Вона так і називається серія АЮ. Тут є дуже багато видів. Маємо запитання від нашого користувача. Дівчата, скільки коштує? Вартість одного інструмента стартує від 1526 гривень. Якщо оберете набір, буде трішки дешевше. До прикладу, набір з 3 інструментів серії для геометричного різьблення, а також шкіряний брусок для правки. І це все в коробці. Вартість такого набору буде складати 5400 гривень. Зверніть увагу, також в цій лінійці присутні не тільки професійно поліровані інструменти повністю, також є серія стандарт. Так, яка відрізняється не тільки зовнішнім виглядом. Ці два інструменти, справа в тому, що серія полірована, це відполірована, відшліфована повністю металева частина. Що стосується серії стандарт, відполірована, відшліфована тільки ріжуча кромка. Що це означає? Що коли ви в процесі будете працювати і вам потрібно буде інструмент відвести, то вам перед тим його потрібно відшліфувати. А це займає дуже багато часу, і навіть якщо у вас немає навиків, ви можете перегріти інструмент, таким чином його трішки вже підзіпсувати. Тому для початківців, для людей, які не хочуть витрачати час вдома на шліфування, на полірування, рекомендуємо звертати на серію профі. Вона не через те, що вона тільки для професіоналів. Це та серія, з якою легко працювати, яка приходить гостра одразу готова до роботи, яка легка в обслуговуванні і буде приносити вам задоволення на всьому етапі різьблення. Ну і переходимо до останніх на стенді, проте зовсім не останніх інструментів в нашому асортименті. Це ложкорізи. Ложкорізи бувають зовсім різними. До речі, це саме ті інструменти, які можуть бути зроблені як для правої руки, так і для лівої руки. Тож, якщо ви, як правильно сказати, універсальний? Лівша, але є окреме слово, перепрошую, забула. Шульга. Шульга. Якщо ви користуєтесь більше лівою рукою, аніж правою, то в нас знайдеться інструмент саме для вас. Так, дійсно. Проте це не означає, що інструмент для лівої руки і ним не можна користуватись правою рукою. Можна, просто потрібно працювати буде від себе. Продемонструємо, як це виглядає. Це у нас є для лівої руки і для правої одразу якийсь. Ось маємо для правої. Отже, як бачите, інструмент для правої руки. Тобто працювати потрібно до себе, і інструмент для лівої руки працювати до себе. Ось так два інструменти виглядають і, відповідно, мають заточену різну частину інструменту. Однак, якщо я буду використовувати інструмент для лівої руки, але візьму його вправу, я просто буду працювати від себе, ще й допомагаючи собі, якщо не маю навиків, там перший раз працюю інструментом. Тому обирайте той, який вам зручний. Ну, а якщо ви вже хочете, щоб ви могли користуватись і правою, і лівою, і по-всякому, то у нас є інструмент з потрійною заточкою, де заточена як і права сторона, як і ліва сторона, так і кінчик інструменту. Тому сміло можете різати однією рукою як від себе, як до себе, точно так само, як правою, так і лівою. Звертайтеся, в наявності є велика кількість. Інструменти діляться по діаметру. Діаметр буває від 20 мм для маленьких посудин і до 40 і навіть 50 для пологих посудин. Також доступні до замовлення, до речі, ось такий 50, як бачите, наскільки різниця в пологості. Тобто він призначений уже для таких більш мілких, як то кажуть, тарілок. Ну і, звичайно, завдяки зверненням наших іноземних майстрів був створений міні-ложкоріз, який дуже вами полюбився. Це малесенький такий ложкоріз для малесеньких чайних ложечок. Теж є, до речі, як для правої руки, так і для лівої руки. Для деталізації, для створення різних дрібних деталей у складних місцях – це теж інструмент номер 1.
Нагадуємо, що ви можете не просто замовити інструмент після платою, щоб його оглянути на новій пошті, а також можете приїхати до нас в шоурум в місті Стрий Львівської області на вулицю Марії Заньковецької, будинок 2, другий поверх, взяти інструмент і спробувати, який саме більше підходить, чи лівий, чи правий. Що ви більше хотіли спробувати та використати? Наші інструменти всі взаємопов'язані, тому якщо ви оберете один з однієї серії, другий з другої серії, разом в парі вони теж будуть працювати просто чудово, доповнюючи. Тому у нас так і складений весь наш асортимент, хоч він і обхоплює всі можливі сфери різьблення, але водночас і вони між собою пересікаються, один одного доповнюють. Разом з тим, у нас є запитання? Разом з тим, якщо ви хвилюєтесь, який саме інструмент підібрати, для кожного виробу є призначений інструмент більше. Тобто вони працюють всі, але якщо вам хочеться отримати інструмент, який буде найкраще працювати саме для цього виробу, чи це фігурка, чи це ложка, тобто ложку можна вирізати і лише одною клюкарзою, проте значно буде зручніше це робити ложкорізом з клюкарзою разом. Якщо вам потрібно вирізати фігурку, це буде краще робити не лише стамескою, а також ножем. Ми допоможемо вам в цьому. Консультації ми проводимо постійно. Дзвоніть. Так, постійно ми навчаємося, постійно переглядаємо відео майстрів, дослухаємося до нашого майстра-різбляра, який нас консультує, а саме Адольф Юрів, який підказує, що працює з одним, що працює з другим, як їх поєднувати. Тому і ми надаємо вам ту професійну консультацію, щоб ви отримали результат від роботи. Зверніть увагу на фото, ви можете побачити наші школи. Раніше це були школи офлайн, на які приходило і випускалося дуже багато учнів. Це більше 3 тисяч, більше 12 навіть тисяч, якщо ми візьмемо уже за весь період існування, тому що все ж таки продовжуємо і офлайн. Так, а зараз в нас є онлайн заняття. Ви можете собі придбати курс базовий або ж курс шкатулка. Вони різняться кількістю уроків і різняться виробом, який ви можете отримати після закінчення цього курсу. Яка його особливість? Ви проходите уроки саме тоді, коли вам зручно. Вас під'єднують до групи, де знаходиться вчитель-викладач, якого, до речі, ви ось тут бачите, який вам допоможе будь-чому, будь-коли, коли ви до нього звернетеся. А проходити уроки ви будете тоді, коли вам зручно вечір, ранок, обід, коли у вас є настрій і є бажання попрацювати. Більше того, вони будуть закріплені на постійній основі, тобто зможете переглядати, навіть якщо вирішите це робити через рік, через пів, згадаєте і повернетесь до тої справи через якийсь ще невизначений час, вони будуть завжди закріплені за вами, що дуже зручно. Або ж залишити сім'ї, дитині, яка буде згодом цими ж інструментами, які ви придбали в нас раніше, зможе вирізати, адже нагадуємо, що гарантія діє на весь період експлуатації. Так, є питання? Маємо цікаве написання від нашого глядача, то вони аферисти. Вітаю в нашій компанії. Насправді не зрозуміло роз'яснення щодо того аферисти. Трішечки там пишіть точніше. Аферисти в чому? Що ми в якій самій сфері і де ми саме зробили проступок, що ви вирішили, що ми Жоден аферисти? аферист не буде відправляти інструменти з повною післяплатою. А аферистам це точно не вигідно. Тому ми, по-перше, працюємо на ринку з 2009 року. Це 17 років досвіду. Це безліч задоволених клієнтів, відгуки яких ви можете прочитати на сайтах, які ми називали. На сайті Prom.ua це перевірені відгуки. Це не можна їх зайти, будь-кому поставити, вони підтверджуються замовленнями. Тож можете перейти на сайт stray.ua, перевірити відгуки там. Якщо не довіряєте, сайт stameski.com, перевіряйте там. Люди, які замовляли, люди пишуть, люди відповідають. Окрім цього, дуже багато коментарів вже наших клієнтів в Тіктоці, в Інстаграмі, в Ютубі. Жоден аферист не має навіть дрібки таких вдячних, схвальних відгуків щодо нашої діяльності, щодо нашого інструменту. Дійсно, фідбек ми отримуємо не тільки по Україні, але й за кордону. Велика вдяка тим майстрам, які показують свою роботу, провівши нашими інструментами і дають цей фідбек з Сполучених Штатів Америки. Це і Канада, це і
Навіть, як любить казати наш менеджер по міжнародних відправках, навіть Японія, яка має свою знамениту катану, свій інструмент, але водночас вибирає наші інструменти для різьблення по дереву. Жоден аферист не буде давати гарантію на свій же ж виріб. Так. А у нас гарантія більше 20 років, нагадую. Тому, якщо ви хочете все-таки переконатися, а ми рекомендуємо, переконайтесь, замовте наш інструмент з оплатою при отриманні, можете взяти з собою заготовку і спробувати його в роботі. Я впевнена, що ви будете задоволені. І заберете одразу цей інструмент, щоб продовжити роботу над ним вже вдома. До речі, заготовки також є в нашому асортименті. Чи ви хочете вирізати геометричний візерунок, чи художній візерунок на дощечці, чи, можливо, ложка, чи, можливо, якась красива картина, ми можемо забезпечити вас відповідною заготовкою, брусочком. Також для геометричного різьблення у нас є вже розграфлені дошечки з нанесеним візерунком, щоб ви тільки просто брали ніж і одразу пробували врізати. Ось так воно буде виглядати. Наприклад, ось така дощечка. Тут одразу нанесені, як ви бачите, різи, і ви зможете пробувати себе в різному способі комбінованого геометричного різьблення. Доступний всім, починаючи з 8 років, і далі обмеження по віку немає. Власне, є такий готовий набір, ось така дощечка і ось такий ножик-флажок. Вже доступний до замовлення. Сьогодні можемо здійснювати відправлення, тому пишіть, дзвоніть. Нагадуємо, що ми компанія Стрий. Так, є питання? Чи можна купити наш інструмент в розстрочку? Абсолютно правильно. Наш інструмент можна придбати в розтермінування, до прикладу, на нашому сайті stri.ua. Ось, до прикладу, в кошик, після того, як ви закинули товар в кошик, обрали потрібний набір, одразу можете вибрати спосіб оплати зручний для вас. Ось тут є такий розділ «Оплата частинами». Обираєте і вам представлені банки, обирайте той, який вам зручний. Ту кількість платежів, яка для вас зручна. Нагадуємо, вам потрібно мати відкриту можливість оплати частинами на повну суму, а на рахунку лише ту частинку, яку ви будете оплачувати щомісяця. Наприклад, на рахунку вам потрібно лише 610 гривень, щоб стати власником ось такого набору, і він вже сьогодні зможе поїхати до вас. До речі, дійсно, це набір з 4 інструментів для геометричного комбінованого різьблення. Можна вирізати, починаючи від простої липової заготовочки, дощечки для того, щоб практикуватися, до скриньки, до навіть настільної гри. Нарди навіть можна спробувати вирізати такими інструментами, створивши базові візерунки. Нагадуємо, ось на носі День Святого Валентина. Чим класний цей подарунок? Хтось комусь дарує такий чудовий набір, а вже той, кому такий набір подарували, зможе зробити подарунок власними руками у відповідь. Це настільки круто і настільки класно, дуже цінується саме ручна робота. І повірте, саме ці вироби не продаються. Жоден перший виріб не продається, він або залишається в себе, або дарується найближчій людині. Тож, якщо вам подарували перший свій виріб ручної роботи, будьте певні, ви дуже важливі цій людині. А щоб забезпечити такий подарунок комусь, ви можете придбати набір та заготовки і все потрібне, щоб різьбити в нашому магазині. Абсолютно правильно, представлено дуже багато наборів, від максимально укомплектованих до наборів базових для початківців. Або універсальний набір, до прикладу, ось маємо в наявності такий набір, який включає в себе 8 інструментів і включає різні техніки різьблення. Це і геометричний комбінований, це вирізання фігурок, це вирізання посуду. Це все складено в класну коробку, яка буде також класним подарунком для людини, яка тільки розпочинає свій шлях і пробує той інструмент, ту техніку, яка більше подобається. Звертаємо вашу увагу, що немає обмеження практично по віку. Нашими інструментами можуть починати діти від 8 років і до 80-90 років. У нас, до речі, є такий кейс, коли в наше ще очне навчання приїхав учень, якому на той момент, він з США приїхав, йому на той момент було 84 роки. Він пройшов повний курс навчання і задоволений, повернувся до себе додому. Це наш, насправді, зараз найстарший учень, але таких багато. Так, тому обмежень по віку немає, тільки би було бажання спробувати той чи інший інструмент. До речі, дійсно наш інструмент додатково обирають для реабілітації.
Особливо це важливо для тих людей, Так. які шукають спокій, яким потрібно знайти рівновагу та, скажімо так, заспокоїтись. Також для людей старшого віку, адже саме дрібна моторика допомагає краще розвиватися, якщо якась була травма або якщо було якесь захворювання. Наші інструменти вже є в деяких реабілітаційних центрах, як Львівщини, так і в Україні. Запитуйте, якщо вас це цікавить. В цьому ж реабілітаційному центрі запитайте, чи є наш інструмент. Якщо його немає, менеджери обов'язково до нас зателефонують і забезпечать його наявність, а ми в свою чергу забезпечимо найкращими підібраними наборами, якими можна користуватися, медитувати і заспокоювати тіло і душу. Наш користувач Руслан запитує, яка сталь використовується? Ми використовуємо сталь вуглецеву, високовуглецеву сталь для стамесок та різців, сталь У8 для стамесок художнього різьблення, сталь 65Г для токарних різців та столярних стамесок. Саме ця сталь визнана золотим стандартом, що стосується виготовлення інструментів для роботи з деревом. Тому що інші сталі можуть бути або ж крихкими, або ж занадто твердими. Також наша лінійка Маестро виконана з індивідуально виготовленої, також високовуглецевої, індивідуально виготовленої на замовлення компанії Стрей. Так. Ви точно оберете правильний інструмент для різьблення по дереву. Тому звертайтесь. Так. Маємо запитання від нашого іноземного глядача. Яка вартість? Вартість одного інструмента стартує за ціною від 1022 гривні. Набір може бути за ціною від 5300 гривень і до 40 тисяч. Все залежить від комплектації. Для більш детальної інформації переходьте на наш сайт або пишіть нам у приватні повідомлення. Ми обов'язково вас проконсультуємо і підберемо набір за вашої потреби. А також прорахуємо вартість у валюті вашої країни, прорахуємо вартість доставки і оформимо замовлення, щоб ви якнайшвидше отримали їх вдома. Нагадаємо так, що у нас представлено дуже багато наборів. Це можуть бути набори навіть і столярних стамесок. Якщо ви знаєте, що ваша близька кохана людина, наприклад, займається столярною справою, ми можемо підібрати набір з 6 стамесок для столярної справи. Також є токарні різці для токарного станка. Можемо скласти набір з 3 одиниць. Максимальний у нас це 7 одиниць. Андрій запитує, вітаю, яка ціна клюкарзи 20 мм? Вітаємо, Андрію. Вартість, насправді, вартість клюкарства, я зараз скажу точно, щоб я не помилилася. Адже у нас ще поки що діють акційні пропозиції. Це означає, що буде діяти знижка. Зверніть увагу, повна вартість – це 2320 гривень, проте зі знижкою це буде значно вигідніше придбати саме зараз, поки ще діють знижки. Так, вартість буде складати 1624 гривні за стамеску клюкарзу шириною 20 мм. Доступна як стандартна стамеска клюкарза на 20 мм, так і ось така стамеска, а саме рибічий хвіст для важкодоступних місць. А також клюкарза виборка. Виборка на 20 мм. Тому тут до Теж вибору до кольору. так. зручно працювати. Відберемо саме те, що вам потрібно. Напишіть, зателефонуйте, залиште свій контакт, і ми обов'язково з вами зв'яжемося, проведемо повну консультацію, оформимо замовлення прямо в телефонному режимі. Доступні у нас не тільки, ми сказали вже про столярну, ми сказали про шкіру, ми говорили про токарні різці. Мені здається, ми охопили максимальний спектр В загальному згадали, так, до речі, не згадали про ножі, які в нас є, більш такі Силові, так і називаються. Так, для кемпінгу дуже зручно, дуже класно брати на подарунок, коли людина любить природу, коли людина любить відпочивати. Ось такі ножі. Так, як бачите, вони більшого розміру, ніж ножі для різьблення по дереву, гарно сідають в руку і призначені саме для роботи от в таких, от, скажімо, польових умовах для зрізання більшої А кількості ще в нас є деревини. ножі мачете, які також виготовлені були на замовлення нашим клієнтом, який працює з очеретом і виготовляє вироби саме з очерету. І ми також його пропонуємо іншим, не тільки він передбував у нас такий ніж мачете. За кордон також дуже багато відправок саме такого ножа. Якщо вас цікавить, надішлемо вам детальну інформацію. Будь-який месенджер, ми присутні всюди. WhatsApp, Telegram, Viber, Signal, Інстаграм, Фейсбук, Тікток, Ютуб. Будемо надавати вам відповідь на ті питання, які вас цікавлять. Або ж самостійно переходьте на сайт, якщо бажаєте, не бажаєте спілкуватись, інтроверт,
Правильно я Так, написала? так. Не бажаю спілкуватися, бажаєте обирати самі. І тут ми є. Ви можете знайти нас на платформах. Це і на Промі, це і на Розетка, це і Епіцентр. Ну, і Навіть вже на ми міжнародних платформах ми є. Це і Etsy, це Amazon, це є Allegro. До речі, наші склади є також по всьому світу. А що це значить? Це значить, що інструмент максимально швидко поїде до вас. Якщо він є на складі, відправка день у день, декілька днів, і він вже у вас. Не потрібно чекати довгі тижні, як колись речі замовлені з Китаю їдуть місяць, і ти не впевнений, що він до тебе доїде. Ми супроводжуємо кожне замовлення від початку і до кінця. Так, тому з нами ви можете бути впевнені, що отримаєте якісний професійний інструмент. Так, питання? Руслан запитує, скільки коштує комплект наших наборів, а також комплект підставки під телефон. Добрий день, Руслан. Так, Раді якщо ми за- розглянемо так. ось такий класний набір, про який ми вже говорили. Тут також входить ще масло віск для того, щоб покривати, а також 5 штихелів, за допомогою яких можна зробити ось таку підставку. Також є відео, як робилася ця підставка, щоб трішки допомогти їй підсказати. І все це в такій класній подарунковій коробці, що зараз доречно до Дня Святого Валентина. Вартість складає зі знижкою 8050 гривень. Пишіть, звертайтесь сьогодні, можемо відправити А доступне якщо до ж ви у замовлення. відео бачили ось таку підставку, зроблену в саме такому геометричному стилі, ви можете обрати такий набір. Тут менше інструментів, лише 3, але Так. цими 3 інструментами теж можна виконати таку підставку. Для цього є також заготовка і морилка. До речі, морилку можна підібрати різних кольорів. У нас є різні сам по вашому смаку: червоний, коричневий, під дуб чи чорний. Ось такий. Все буде виглядати класно Стильно, так. і стильно. Вартість такого набору зі знижкою складатиме 3950 гривень. Тому обирайте на той бюджет, який собі запланували, обирайте той подарунок, який дійсно буде приносити емоцію. Нагадуємо, що ми компанія Стрий, стамески та ножі для різьблення по дереву. Уже більше як 17 років займаємося виготовленням саме інструментів для роботи по дереву. Кому цікаво, кому актуально, долучайтесь до наших каналів, підписуйтесь, Instagram, Facebook, TikTok. Слідкуйте за нами та почерпайте та спостерігайте за тим, які витвори можуть виготовлятися з дерева з допомогою наших інструментів. Якщо ж ви зараз з нами вперше, зверніть увагу, на нашому каналі є дуже багато відео. Кожного дня випускаються нові відео, навчальні, презентувальні, просто інформативні відео. А також щотижня ми намагаємося виходити в прямий ефір. Звичайно, все залежить зараз від і погодних умов, і світла. Проте ми виходимо в прямий ефір, і кожен прямий ефір різний. Ми не говоримо про одне і те саме. Ми говоримо, розказуємо про техніки, показуємо, як це працювати. Так, в нас є умільці, які можуть вам показати, як правильно користуватися цими інструментами. До речі, розказати про техніку безпеки при роботі з цими інструментами, що дуже важливо. Особливо, якщо ви хочете придбати цей інструмент для дитини. Це теж дуже варто знати. Ми це все розказуємо, ми це все показуємо в наших прямих ефірах, в наших ознайомчих відео. Це YouTube, це TikTok, це Instagram. Підписуйтесь, це обов'язково. І також тапайте по екрану, пишіть коментарі прямо зараз, і ми прямо зараз дамо вам відповідь на те, що вас цікавить. Наш користувач передає привіт з Казахстану. Вітаємо. В Казахстані полюбляють наш інструмент, цінують. Дякуємо І Казахстану за підтримку України. Знаємо, що ви підтримуєте нас. так, і відправляємо також за кордон. Пишіть, звертайтесь. Пишіть нам приватні, більш детальніше розпишемо, як ви можете оформити замовлення. Або ж приїжджайте до нас в шоурум в місто Стрий Львівської області, вулиця Марії Заньковецької, будинок 2. Піднімайтесь на другий поверх. Ми знаходимося прямо біля розв'язки. Ви не проїдете нас, якщо їдете в гори або повертаєтесь з відпочинку. Заїжджайте. Або ж, можливо, ви знаходитесь в місті Львів. Це лише неповних 100 кілометрів. Або ж місто Івано-Франківськ. Ми близько. Завітайте до нас в гості, і ви не пошкодуєте. Маємо від нашого користувача з Казахстану питання. Дівчата, яка вартість? Вартість інструменту буде стартувати так, за ціною. Ми, напевно, скажемо вартість в доларах. Я так думаю, що це буде зручно. Вартість одної стамески від $23 США. Так, можливо, вам буде легше зорієнтуватися. Зверніть увагу, вартість наразі акційна. Вона ще буде, на жаль, недовго, скільки намагаємося, стільки тримаємо акційні вартості, щоб могли максимально
придбати наш інструмент за зниженою вартістю, проте з часом змушені будемо підняти вартість. Ловіть момент. Ловіть момент, щоб обрати саме акційні Так. інструменти, максимальну їх кількість. Набір можна придбати за ціною від $125. Тому слідкуйте, задавайте свої питання, все прорахуємо, розкажемо, як буде рухатися, як здійснюється відправлення і як зробити так, щоб ви отримали саме наш інструмент. Ще запитання? Користувач задав нам цікаве запитання. А це що, для сиру? Для сир можна різати також, Можна- але є ймовірність, що інструмент проржавіє. Насправді дерево вони ріжуть як сир. Якщо ви хочете Масло. спробувати, як ріжеться дерево, от прям як сир, як масло, це саме до нас, саме до наших інструментів. Так, тому пишіть, звертайтесь. Якщо ви ще не пробували і думаєте, що це не ваше, це точно не так. Тому що варто тільки спробувати один різ, те, який інструмент приносить результат, одразу виникає натхнення та бажання. Нагадуємо, що в нашому шоурумі ви можете спробувати ці інструменти, як вони ріжуть. Ми допоможемо вам поставити руку, бо відео дивитись це одне, а коли тобі допомагають поряд, це вже трошки інше. Тож обов'язково завітайте до нас. Ми проведемо вам такий невеличкий екскурс у світ різьблення. А якщо ж ви вже вмієте, живете в цьому світі різьблення, як то кажуть, на сьогодні казали, це рай для різблярів. Завітайте в наш рай, можливо, навіть онлайн. Так? Руслан запитує, різці для токарного по дереву, рейр і мейсель. Яка ціна? Так, вартість інструмента. Покажу вам мейсель, а також покажу вам обдирний. Саме ці і два інструменти, ну один вас цікавив, мейсель, до речі, у нас може бути як ширина 20 мм, так і 30 мм. Вартість стартує від 1980 гривень, адже є дві серії різців. Для більш детальної інформації залиште свої контакти або напишіть нам у приватні повідомлення. Обов'язково надамо всі, адже у нас 7 токарних різців, 7 інструментів. Точно оберете те, що Зверніть вам увагу, це потрібно. не полірована версія, є також полірована професійна версія, якою значно Легше користуватися, адже легше користуватися, обслуговування. так, звичайно. Тому звертайтесь. Нагадуємо, що всі наші інструменти, і токарні, і столярні, і художні, і геометричні, мають гарантію виробника. Це значить, що якщо інструмент пошкодиться або буде потребувати заточки, ви можете відправити його будь-який час нам. Ми його безкоштовно переточимо та повернемо вам вже знову готовим до роботи. Адже нагадуємо, до вас він приїжджає готовим з коробки. Маємо запитання від нашого користувача, яка ціна на весь наш асортимент? На весь наш асортимент, ну, орієнтовно, я пригадую, у нас вже був такий запит, і дійсно за кордоном є покупець, який придбав весь наш асортимент. По одній штуці кожного інструменту. Так, орієнтовно вартість десь складала $7000, якщо я не пригадую, це була повний асортимент, кожен інструмент з нашого асортименту, не включаючи майстра, тому сьогоднішня вартість це вже буде трішки До речі, більша. ми вже співпрацюємо надалі з цим покупцем, тобто на цьому співпраця наша не завершилася. Він залишився задоволений нашим інструментом, про що нас свідчать відгуки, які ви можете побачити також на наших іноземних сайтах. Це Woodcarving, Риска, Tools.com. Можете заглянути туди, побачити відео, побачити всі відгуки наших покупців іноземних і пересвідчитися в тому, що наші інструменти за кордоном справді цінуються, і покупці знову і знову повертаються до нас, що свідчить саме про те, що інструмент якісний. Так, тому є бажання пробувати, звертайтесь. А майстри, які ще не спробували, також звертайтесь. Зверніть увагу, так? Роман нас передає вітання з Дрогобича. Вітаю, Дрогобичу. Дрогобичу, вітання. Приїжджайте до нас в гості, так. Можливо, Сьогодні зараз дуже слизько. але як вітає, то зразу заходьте в гості. Так, але приїжджайте обов'язково з Стрий, це дуже близько. Заходьте до нас. Нагадуємо, Марія Зіньковецької, другий поверх. Одразу біля розв'язки, якщо ви знаєте Стрий, керунок Галіція, одразу поблизу можете побачити нашу вивіску «Стамеський Стрий». Ви нас не пропустите. А якщо хочете в цьому впевнитись, пишіть нам. Ми обов'язково, навіть якщо це, можливо, вихідний день, або ви можете приїхати до нас після 6 години, після роботи, ми можемо з вами домовитися і зустрінемо вам в час, коли вам буде зручно. Так? Наш глядач, ексклюзивні нарди і шахи, велика вдячність майстрам Стри за відмінні різці по дереву.
Дякуємо. Дійсно, Дякуємо. дуже багато майстерень звертаються до нас саме, що стосується для різьблення таких виробів, як нарти та шахи. І не тільки, це і різноманітні скрині, це і різноманітні декоративні елементи. І ми дуже дякуємо за такий зворотній зв'язок. До речі, заготовки маємо також і скриньок, маємо також і нарт, з яких можна також зробити шахи. Маємо такі заготовки, які можуть поїхати до вас. Ви можете зробити таку чудову гру власноруч, оформити її за вашими ж уподобаннями і за нашими уроками, нашими інструментами. Так, або ж спостерігати безкоштовні відео на Ютубі, де представлено дуже багато додаткової інформації, як працює той чи інший інструмент. Підписуйтесь на наші канали Instagram, Facebook, TikTok, YouTube та слідкуйте за новинками. Чи є ще запитання в нас? Також маємо відгук. Рекомендую всім, хто цінує надійний інструмент і душу, яку вложили в роботу. Дякуємо. Дякуємо. Щиро дякуємо за такі приємні відгуки. Адже Це дійсно справді вкладається, надихає. Так. вкладається душа, велика праця для того, щоб отримати той інструмент, який ви хочете бачити в себе в майстерні, той інструмент, який працює на результат. А ось такий фідбек надихає і мотивує далі продовжувати свою справу, що так в наш такий неспокійний час викликає деякі труднощі, проте ми працюємо для вас, чекаємо вас в гості, чекаємо вас на сайтах. Так, Питання? Наш глядач, який завжди заходить на наші прямі ефіри, це є Жека. Пише нам: доброго дня, гарний інструмент, дуже вдобні розміри руків'я і гострота на висоті. Дякуємо, вітання. Вітаємо. Дякуємо, що долучились і сьогодні до нашого прямого етеру. Дякуємо. Можливо, хтось хоче почути ще про якийсь інструмент, пишіть в коментарі, ми все розкажемо і покажемо. Також маємо питання від нашого глядача, на які види інструментів діє акція. Акція діє наразі на частину наших інструментів, відсоткова знижка різна. Для того, щоб переглянути, переходьте на наш сайт. Або ж запитуйте, які вас різці цікавлять, проконсультуємо. Нагадуємо сайт stray.ua або stameski.com. Легко нас знайти в шапці профілю. Якщо ви переглядаєте нас, скажімо, з Тіктоку, переходьте в шапку профілю, там є номер телефону, за яким можна зателефонувати або ж написати в будь-який месенджер, або одразу на сайт, там також є зв'язок з нашими менеджерами, або ж навіть залишайте свій номер телефону прямо в коментарях, і ми одразу з вами зв'яжемося. Наш глядач пише: у Адольфа широко розкривається ваш інструмент. Так, завдяки таким майстрам, а саме нашому майстру Адольфу Юрєву, який, до речі, є викладачем наших онлайн-офлайн курсах, показує більш детальніше і більш художню, і не тільки художню, і метричну роботу саме нашими стамесками. Дійсно, щиро вдячні за таку співпрацю, адже це надихає багатьох. Так, він є тим майстром, який, власне, перевіряє наші стамески, дає поради щодо їхнього використання і навчить також вас, якщо ви забажаєте, в онлайн-курсах, як правильно працювати інструментами. Також наш глядач пише: Адольфа не хватає в ефірі. Впевнений, було би цікаво подивитися на рекламу різців. Так, супер чудово. Ми неодноразово вже виходили у спільний так. ефір і ще розглянемо такий варіант. Дякуємо за таку На жаль, підсказку. так, Київ зараз трошки більше без світла і намагаємося. Ми справді зробимо найближчим часом. Слідкуйте за нами, підписуйтесь, щоб не пропустити такий прямий ефір. Ми вже такий робили, маємо досвід і зробимо ще з Адольфом Юрєвим. Ну і підписуйтесь на канали Адольфа. Це також YouTube, це також TikTok, де він дуже часто виходить на прямий ефір і дуже часто показує роботу, відповідає на запитання. Дуже багато його відео є також і в нас на каналі, ви теж їх можете переглянути. Користувач Саша запитує: набори для дітей маєте? Так, Саша, в нас є дуже багато наборів. Ми називаємо їх для початківців. Це як для дітей, так і для людей, які ще не починали різьбити, але хотіли спробувати себе в цій справі. Або ж їм хтось хоче подарувати такий чудовий набір, як ми казали, для медитації, для заспокоєння. Навіть ось такий набір, який у нас тут представлений, дуже добре підійде для дітей, адже він включає в себе 3 інструменти, які взаємодопомагають для візерунку: заготовка, морилка для покриття. Тобто таке все необхідне, щоб в результаті дитина вже отримала готовий виріб. А в дитинстві що було потрібно? Щоб щось розпочати і дійсно отримати кінцевий результат. Це надихає. А ось така заготовка, власне, підходить для дітей, які просто живуть, народилися, як то кажуть, з гаджетами в руках.
дуже зручно. Насправді, чи це на шкільному столі, звичайно, на парті до школи не дуже понесеш, але на шкільному столі вдома дуже зручно тримати. А якщо ж ви не дитина і хочете таке мати в себе в офісі, теж мега-мега зручно, коли ви виходите в онлайн часто, можливо, якісь тім відео з командою, дуже зручно поставити свій телефон, під'єднати його або до зарядки, або до павербанка і продовжувати працювати. Руки вільні, можна писати, клацати на комп'ютері, а телефон збоку вас знімає. Дуже зручно. Так, ну і зараз, коли немає світла, коли немає, треба десь і підтримати і освітлення, і телефон, і ще хтось дзвонить, і особливо комусь треба спитати, як в тебе справи. Ось, це буде така допоміжна, такий цікавий аксесуар. Так, ще запитання? Користувач сонце запитує, це все по дереву? Абсолютно правильно, давайте знайомитись. Ми компанія Стрий, стамески та ножі для різьблення по дереву. Уже більше як 17 років виготовляємо саме інструмент по роботі з деревиною. У нас можна придбати ручний інструмент для різних технік різьблення, не тільки для професіоналів, але ще й для початківців, а також і для подарунку. А також аксесуари, все, що потрібно допоміжне для різьблення по дереву. Чи це чохли, чи це коробки для інструментів, чи це морилки, масловозки, заточні бруски, паста дої. Все, що необхідно для правильного догляду або зберігання інструменту. Все це також у нас є. Тому звертайтеся. Наш користувач Саша пише 23 бакса одна штука. Так, абсолютно правильно, це за один інструмент. І я розумію, що ціна може відрізнятися від цін, представлених на китайських ринках, це Алі, це і Тему і так далі і тому подібне. Однак ви одразу отримуєте результат. Ви отримуєте той інструмент, який замінить 5 різців, які набагато дешевші, тому що він буде різати і працювати. Нагадуємо, що наші інструменти виготовлені з сертифікованої сталі. Нашими досвідченими майстрами вручну проходять 11 етапів обробки. Уявляєте? Кожен етап зроблений досвідченим майстром, як я вже повторюся, бо це дуже і дуже важливо. Він виходить готовим до роботи, приїжджає до вас вже прямо з коробки. Ви можете його витягнути і почати ним працювати. Так. Користувач запитує, маю ваш інструмент, чи є така можливість прислати його, щоб зняти фаску? Абсолютно правильно, можете відправляти інструмент до нас, напишіть нам у приватні повідомлення або ж на контакти в шапці профілю, ми все проконсультуємо і надам вам ту інформацію, яка вас дійсно буде цікавити. Ну, ми дійсно обслуговуємо наш інструмент на період 20 років використання, а то і більше, абсолютно безкоштовно. Звертайтесь. Ігор запитує, де є у Європі ваші магазини? У нас є 27 представництв по світу. В різних країнах, насправді, світу, Так. залежить, яка країна саме вас цікавить. Напишіть нам у Директ або ж залиште свій номер телефону, і ми обов'язково детальніше вас проконсультуємо, де саме в Європі чи взагалі в світі ви можете знайти наші інструменти в фізичних магазинах. Однак 100% ми можемо відправити уже з України в будь-який куточок світу, тобто в ту країну, де ви перебуваєте. Так, це, до речі, не обмежується Європою. Це не обмежується Європою, це і інші континенти, це і Австралія, це і США. До речі, наші інструменти є також на станції Вернадського. Щоправда, не як магазин, але вже туди поїхав набір для власника. Спеціально туди повезли нашому полярнику, який в довгі полярні ночі буде мати, що надіємося якнайшвидше отримати від нього відгук з фото його готової роботи. Ну і якщо ви перебуваєте за кордоном, то вам буде зручно оформити замовлення на наші інструменти на таких сайтах, як Etsy, eBay, Allegro, все, що пов'язано з Stray Tools, обов'язково нас не знайде. Amazon, так, всі великі маркетплейси, ми на всіх присутні. Компанія Нагадаємо, що і Stray. склади є в Європі, це Так. означає, що доставка буде швидко. Звертайтеся. Є ще запитання? Наш користувач переглядав наш сайт і бачив інструменти не поліровані та поліровані. І він запитує, в чому різниця? Дійсно, у нас представлена серія стандарт і серія профі. Це ми назвали тільки не через те, що хтось може професійно, непрофесійно займатися. Я вже згадувала, Так. мова йде про етапи обробки. В загальному, в професійному, в серії профі це 11 повних етапів обробки. Які входить і полірування, і шліфування. Повністю, бачите, кромка, повністю вся металева частина, красива, відполірована, сяюча, готова до роботи.
Що стосується серії стандарт, відполірована, відшліфована тільки ріжуча кромка. Це означає, що коли ви будете працювати з інструментом серії стандарт, коли ріжуча кромка сточиться, перед тим як заточити інструмент, вам потрібно його буде відшліфувати та відполірувати. Що на відміну від інструмента серії стандарт цього не буде потребувати. Якщо у вас немає навиків шліфування та полірування, це означає, що частковий інструмент ви можете перегріти, таким чином його зіпсувати. А от у серії профі вам вже абсолютно нічого не треба буде робити, хіба підводувати, підточувати інструмент, і він набагато легший в обслуговуванні. Тому, якщо ви початківець, якщо ви пробуєте таке різьблення, рекомендуємо серію профі для того, щоб вам було легко та зручно працювати. І не треба буде відриватися від роботи, щоб його додатково відполірувати, заточити. Це забирає насправді багато часу. Не дарма це є окремим етапом. Воно забирає дуже багато часу. Саме тому ми пропонуємо ці два види інструментів, адже є майстри, які це вміють, легко роблять вдома. Але зверніть увагу, час. Час зараз дуже важливий і втрачати його, особливо якщо ти не вмієш, є небезпека зіпсувати інструмент. Тому, як сказала Уляна, початківцям рекомендуємо звернути увагу саме на серію профі, щоб отримати замовлення, так, набори. Як такий, так і такі. Звертайтесь. А ще є питання? Так, маємо запитання, чи є в нас скобелі. Так, у нас є скобелі скобелі. два види. Представлений поки один і ще десь один є у нас на складі. Ось це є рівний скобель і П-подібний, тобто коли ручки зігнуті. Це два інструменти, вони трішки відрізняються шириною леза, тобто є на 110 мм та на 130 мм. Водночас, якщо брати ось такий рівний скобель, він більш маневреніший, і ним можна маневрувати і зрізати кору, незалежно від того, який це брус. Якщо П-подібний, вже треба підстосовуватися під розмір самого бруска, з якого знімається кора. Ось, доступні до замовлення, тому пишіть, переходьте на сайт, замовляйте, вже сьогодні може відправляти до вас. Також маємо запитання, які є у нас види киянок. Киянки в нашому асортименті є як гумові, так і шкіряні. Шкіряні, хочемо зауважити, що вони будуть тяжчі по своїй вазі. Водночас саме такі киянки і полюбляють більш майстри, яким потрібно дати більше натиску на удар. Наприклад, якщо це є ось такі от ударні стамески, коли робляться такі скульптурні роботи. Ось. А дехто полюбляє, щоб це була гумова стамеска, щоб вона легше відскакувала від деревини і, скажімо так, була менше по своїй вазі, не така тяжка. Тому киянки є не тільки різними матеріалами, а ще різними діаметрами. Ви можете підібрати під свою руку, яку вам буде зручно, менша або ж більша, для більш складних, більш великих робіт, більш великих скульптур. Так, тому теж переходьте на сайт, переглядайте, доступні до замовлення. Маємо запитання, скільки коштує набір? Вартість набору стартує за ціною від 2540 гривень і крайня межа, якщо так розібратися весь асортимент, то її немає. Можна обирати дуже багато інструментів. Також є інструменти, до прикладу, такі ось подарункові за ціною від 3900 гривень, є набір за 5900 гривень, є набори більш укомплектовані за 15 тисяч гривень, є набір за ціною 27 тисяч гривень, це повноцінний набір, який буде в чохлі скатка зі шкіри, який буде ефектно виглядати як для подарунку. Тому звертайтеся або переходьте на сайт. Наш користувач переглядає наш TikTok і бачив, як ми вирізаємо фігурки. І запитує, який ніж йому краще підібрати, щоб гарно зробити деталізацію. Насправді для того, щоб сформувати саму заготовку, вам потрібно буде наш ніж підрізний, богородський або скульптурний. Це такий ніж для зрізання деревини. Будемо рекомендувати, звичайно, богородський. Гарно допоможе зрізати. Ось, до речі, так, як бачите, в нього заточене рівне лезо, а не вигнуте. І от дуже зручно буде підчищати і зрізати, і формувати саму заготовку. Що стосується уже для того, щоб створювати різні деталі, дрібні, отут, наприклад, вушко, очка, зробити ротик, вусик, носик, то вам потрібно буде ось такі ножі для деталізації. У нас є кілька, до речі, є і тонші, є і вущі, є і міні-ложкоріз, який гарно буде підчищати і створювати різні виїмки. Тому на вибір є дуже багато. А також для детальних робіт рекомендуємо розглянути варіант ось таких штихелів. Вони є різного діаметру і різної ширини. Також дуже зручно робити саме такі детальні дрібні роботи, типу очей, типу рота і так далі, якщо це фігурки. Підчищати, зачищати і працювати. Адже все ж таки цей інструмент
саме для цього і призначений. Має коротку металеву частину, що відповідно і легко контролювати різ. Ну і грубші роботи, must have, просто ось такий підрізний, ми його називаємо ніж. Дуже зручно виконувати більш грубі роботи, обрізати лишню деревину, а потім вже фінішувати його більш такими детальними інструментами, типу ось такого ножа або ж штихелів. Підберемо набір саме для вас, або скомбінуємо ножі з штихелями, або різні види ножів. Для того лише скажіть, що саме би ви хотіли вирізати. Ми проконсультуємо вас в підборі потрібного інструменту. В'ячеслав пише нам: доброго дня, набір різців по дереву. Ціна. Вітаю, Доброго В'ячеслав. дня, В'ячеслав. Ще раз пройдемося по цінах. Вартість може стартувати від 2540 гривень. За набір? Так, за набір. Також можуть бути набори від 5 тисяч, залежно від кількості інструментів, може бути 15 тисяч, якщо 12 інструментів, ну і відповідно 40 тисяч, якщо це, до прикладу, з 30 інструментів максимально укомплектований наш набір. Звертаємо вашу увагу, що набори комплектуються не лише інструментами, а також засобами, брусками для заточування. Також може бути чохол з звичайної мішковини, або ж чохол брезентовий, або більш такий елітно-подарунковий чохол з шкіри, дуже красивий, дуже гарно виглядає саме на подарунок. Або ж може бути комплектовано коробкою, в якій також зручно зберігати всі ваші інструменти. А також у нас є навіть підставка, на якій зручно тримати, якщо у вас велика майстерня і вам потрібно всі інструменти не виставляти на стенд. У нас є дуже гарна підставка, є в асортименті, є на наших сайтах присутні і на Prom.ua, і на stameski.com, а також на міжнародних сайтах підставки для інструментів. Там, Так. здається, 12 чи більше 12, навіть так, інструментів. дуже зручно, так. Дуже зручно зберігати. Майстерні, саме для майстерні. Так. Маємо комплімент красуні. Дякуємо. Також маємо запитання від нашого користувача. Скажіть, будь ласка, є в наявності профілі від 2 до 4? Від 2 до 4 сантиметрів, міліметрів. Якщо ми говоримо про міліметр, так, в нас є ширина ріжучої кромки. Якщо про профіль, то у нас може бути плоский, може бути 5-й профіль, може бути 8-й профіль. Може бути 3-й профіль є, тоді ширина ріжучої кромки від 10 мм. Підкажіть, для яких робіт ви саме це Так. обираєте, і ми допоможемо підібрати саме правильний інструмент з правильною шириною, адже дуже багато залежить, чи це велика робота, тоді вже мова йде не про міліметри, це вже мова йде про сантиметри. І так у нас є і такі міліметри маленькі, і такі великі інструменти розміром 20. Ну, Так. це вже, правда, скульптурні. Так, ну але є і 7 см Але є. ріжуча кромка, і 6, і 5, тобто дійсно є великі. Маємо запит від нашого глядача, який переглядав наш TikTok і знає, що ми говорили про 14 лютого, і каже, що я хочу зробити подарунок для своєї коханої до 14 лютого, що ви можете порадити. Ось таке. Ось таке. Сьогодні ми радимо в першу чергу ось такі набори. Зараз дуже вони, власне, сучасні в плані потрібні, так, знадобляться, вони красиві. Можна вирізати геометричний візерунок, можна вирізати такий орнамент художній. Малюєте все, що хочете, все, що ваша душа бажає. Навіть можна вирізати ім'я коханої. До речі, у нас був майстер-клас, на якому багато хто вирізав, дуже красиво виглядає, коли вирізане ім'я коханої. Ось тут по центру буде прямо іменний подарунок, зроблений своїми руками. Для цього в нас є набори. Так, до речі, доступне до різання не тільки зовнішня частина, а ще й задня, тобто можете проявляти тут уже політ своєї фантазії. І якщо, наприклад, ось таку квітку вирізати з 5 інструментів, заготовка та засіб покриття, набір вартість складає 8050 гривень. І ось така більш геометрично комбіноване різьблення. Набір з 3 інструментів з морилкою, вартість 3950 гривень. Ми мали запитання, скажіть, будь ласка, чи є в наявності профілі від 2 до 4, і ми отримали відповідь, що рельєфна робота цікавить не ширина, а профіль. Профілі більш у нас все ж таки можуть бути стамески і 3-го профілю, тоді, ще раз повторюся, ширина буде 10 мм. Також у нас є рибічі хвости, вони будуть, профіль у них може бути 5-й, може бути де-не-де 3-й. Ну, в основному наші стамески, починаючи від плоских, йдуть наступний 5-й профіль, але ми точно підберемо. Не так насправді видно, але справді дрібний. Це не є плоска, але далеко до півкруглої далеко. Дійсно дуже мілкі вони. Так. Можливо, це пригодяться саме роботі. те, що вам Шукаєте. потрібно. Зверніть увагу. Ми обов'язково вас проконсультуємо. Залишайте свій контакт,
або ж переходьте за посиланням у шапці профілю, там є номер телефону, а також наш сайт. Пишіть, телефонуйте, залишайте заявку, ми з вами зв'яжемося і разом з вами підберемо потрібний інструмент. Маємо запитання від нашого користувача, що я хочу інструмент по власному ескізу. Так можна? Можна. Для цього нам потрібно оглянути, який у вас ескіз, тому що різні бувають побажання. Ми передамо це в майстерню і обов'язково це обговоримо з майстрами щодо реалізації вашого задуму. Можливо, у нас такий інструмент вже є, а ви просто не знаєте. Так, звичайно, було дуже багато запитів, дуже багато інструментів, які ми не пропонуємо на постійній основі, але інструменти вже виготовлялися, адже різблярі по своїй суті це досить така об'єднана група і можливо, справді, як каже Уляна, цей інструмент вже в нас є. Обов'язково пишіть, надсилайте свої креслення і ми порадимося з нашими майстрами і дамо відповідь. Маємо запитання від нашого користувача. Напівклюкарзи цих профілів є в наявності, те, що ми говорили від 2 до 4? Напівклюкарзи, ось як це ми говоримо про ластівчині хвости, третій профіль можна підібрати. Так, напишіть нам, ми обов'язково заміряємо, покажемо вам те, що у нас є в наявності, більш детальніше, щоб ви поглянули, чи воно вам підходить саме такий профіль. Більше того, знімемо для вас живе відео, Так. покажемо різи, які вони залишають безпосередньо на заготовці, щоб ви одразу бачили, який ефект буде від роботи саме цим інструментом. Можливо, вас задовільнить саме цей профіль, який є у нас уже в наявності. Так. І доступний до замовлення за дуже хорошою вартістю. Адже зараз діють знижки. Маємо запитання, які у нас є морилки та масло воски, чи можуть показати? Так, звичайно. Покажемо вам, у нас великий асортимент саме морилок та масел восків. Ось, наприклад, Це морилки. Морилки і ось масла воски. Різні види. Це карнаубський віск, це бджолиний віск. Залежно, який вам більше підходить. Кажуть, що бджолиний може викликати алергію, тому більше обирають карнаубський. Але і бджолиний є. Він, нагадаємо, що це екологічно чисте покриття. Не можна покривати і чашку, і навіть ось таку куксу. І з нею потім можна їсти і пити. Справді, кольори під дерево, під червоне дерево. Кожен має свій відтінок. Все вам покажемо, підберемо, відправимо. Дуже круто. І морилки. І морилки теж доступні у різних кольорах, от навіть в такому темному, навіть як була розмальована наша підставка. Теж додають, скріплюють деревину і додають потрібного вам відтінку. Для того, щоб вибрати, теж зверніть увагу, у нас є цілий розділ морилки на сайті, переходьте, обирайте потрібний колір. Ну, якраз нам написали зворотнє запитання, чи ґрунтовки маєте в наявності. Ні, ґрунтовок наразі в наявності немає. І запитують нас, які ми маємо заготовки, які види. Заготовки – це у нас бувають липові дощечки розміром 10 на 10 см, 10 на 20 см, 30 на 20 см. Також є можливість замовити клеєні. Це ми говоримо про суцільні заготовки. Також ще є бруски суцільні 10 на 10 на 10 см для вирізання кукси. Також є заготовки для ось таких для вирізання фігурок, для кукс, ну і, звичайно, ось такі дощечки суцільні. Що стосується більшого розміру, так, ми приймаємо такі замовлення, однак це вже будуть клеєні дощечки, це для того, щоб їх в майбутньому не покрутило. Пишіть, який розмір вас цікавить, зв'язуйтесь з нами за контактами, вказаних в шапці профілю, і ми проконсультуємо. Також маємо в наявності ложки, заготовки ложок для орізблення і ось такі дуже гарні, акуратні, малесенькі фігурки. Вони можуть бути різних видів. Тут зовсім далеко не всі, що ми маємо в наявності. Є більш тематичні новорічні, є більш тематичні пасхальні, є більш універсальні, ось типу будиночка. Дуже приємно з нього вирізати щось таке цікаве, маленькі, дрібні роботи. Тож, звертайтеся, підберемо для вас те, до чого лежить ваша душа прямо зараз. І якраз маємо запитання, набір для вирізання ложки. Чи можете показати і яка ціна? Так, є у нас набір для вирізання ложки, ось, наприклад, і з 3 інструментів. Разом можна скласти. А є набір з 5 інструментів. Ми можемо підібрати потрібний інструмент. Зберемо вам Так. набір в ось таку коробку. Він одразу йде, ось є місце для
Ось є місце для ложки і одразу набір найпотрібніших must-have інструментів. Це і, як ви бачите, ніж підрізний, який ми вже показували трішки раніше. Це і клюкарза, це ложкоріз, це Ще два види виборка клюкарз. і стамеска плоска потрібного профілю, щоб ви могли правильно вирізбити. Так, вартість набору, до речі, з 3 інструментів буде складати 4400 гривень. Вартість набору уже з 5 інструментів, за допомогою якого можна вирізати 12 видів посуду, вартість буде складати 8022 гривні. Ось такі ложечки вирізані нашими учнями, які нам подарували їх. До речі, оброблені маслом воском. Дуже гарно виглядає, дуже гладенькі, дуже симпатичні. Ви можете стати творцем такої ж ложки, придбавши в нас або готовий комплект, або придбавши окремо, зібравши собі потрібний комплект, потрібні кількості інструментів. Телефонуйте, пишіть, залишайте свої контакти. Обов'язково вам підберемо потрібну кількість, потрібний розмір, або ж відправимо вже сьогодні до вас готовий комплект. Запитують, чи зможуть вирізати ложку, якщо вперше це роблять. Абсолютно правильно. З легкістю ви зможете самостійно вирізати ложку з таким набором, де входить і заготовка, і різні різновиди клюкарств, які один одну доповнюють. Ви точно отримаєте кінцевий результат дуже швидко. Будете самі здивовані, як насправді це не те, щоб легко, але як воно виходить. Для цього не потрібно якихось художніх навиків, для цього не потрібно бути різблярем я не знаю, з дитинства. Вам потрібно лише почати. І як тільки ви почнете, гарантую, ви не зможете зупинитися. Так, тому долучайтесь до нашої спільноти різблярів, до компанії Стрий, підписуйтесь на наші канали і отримуйте задоволення від роботи з деревом. Запитують нас, чи будуть знижки до 14 лютого. Наразі знижки вже розпочалися, тому активно готуйтесь, до речі, сьогодні у нас є 5 число, це залишилося дуже мало часу, тому маєте можливість зараз придбати і вже завчасно отримати і приховати десь вдома подарунок і привітати у такий найбільш важливий для вас момент. А навіть якщо не завчасно, нагадаємо, доставка в Україна велика, і доставка може зайняти навіть 3-4 дні. Тому ловіть момент, замовляйте вже сьогодні, ми сьогодні їх прямо до вас відправимо. Він навіть може зачекати вас один день на пошті. Ви приходите, забираєте і вже маєте готовий подарунок, щоб вранці 14 лютого прокинутись і подарувати коханій людині такий красивий подарунок. А більше того, можете провести оплату у нас на сайті у зручний для вас спосіб, а ми адресною доставкою відправимо подарунок до людини, яку ви хотіли привітати. Це теж дуже круто, якщо ви не знаходитесь поряд з нею, адже її принесуть додому, це не прийде сухе повідомлення «прийди на пошту», а прийде кур'єр прямо до дверей, принесе подарунок від вас з потрібними побажаннями. Більше того, ми можемо докласти потрібну листівку, яка написати ті слова, які би ви хотіли самі сказати, і відправити це потрібно, все, що потрібно кур'єром доставити прямо до дверей. А чи маєте подарункове упакування? Так, наші коробки передбачені таким чином, що вони вже виглядають як подарункове упакування. Наше лого «Стрий» знане, тому навіть іменинник, який раніше цікавився, одразу впізнає. Також у нас є чохли-скатки з мішковини, є чохли-скатки з натуральної шкіри, що теж виглядає доволі ефектно. А якщо ж ви хочете завернути його в подарунковий папір, так, у нас є така послуга, можемо з радістю для вас це зробити. Маємо прохання показати чохол з натуральної шкіри. Цікавить, як виглядає. Так, зараз Уляна нам покаже чохол саме з натуральної шкіри. У нас тут є чохол з брезенту. Так, ось таким чином виглядає такий чохол-скатка. Як бачите, на 12 інструментів. Можемо підібрати інструменти за вашим вподобанням, або ж уже ті, які у нас складені. Скочуються ось так класно. І, звичайно, є з нашим логом «Стрий». Дуже зручний саме такий чохол, але ж його дуже легко переносити, на відміну, до прикладу, як коробка, якщо людина десь більш мобільна, більш частіше рухається. І зверніть увагу, ось складений набір в чохлі, правда, чохол з брезенту, але саме так він буде виглядати в чохлі з шкіри. Так. Отак красиво, вони справді красиво лежать ці інструменти. Бачите, вони не випадають так, щоб прям розлітатися. Дуже зручно з собою і тримати в майстерні вони не займають багато місця, вони не будуть пошкоджуватися, а з собою брати просто дуже зручно. Закинули в машину, закинули в сумку і везете з собою куди потрібно.
Наш глядач, який переглядає весь наш ефір, питає, яка ціна такого чохла шкіряного. Вартість чохла на сьогодні складає 10 тисяч гривень. Якщо ви оберете чохол разом з набором, це буде ще трішки дешевше. І, наприклад, набір в чохлі зі шкіри з 12 інструментів вартість складає 27 тисяч гривень. Доступно до замовлення у нас на сайті. Маємо запитання, які види інструментів входять в даний набір? Ми можемо скласти набір за вашим подобанням. В даному випадку сюди входить набір з 12 інструментів для художнього різьблення, включаючи 2 ножи, або ж набір в граневих ручках, який включає 2 клюкарзи. Підберемо за потреби. Звертайтеся. А ми нагадаємо для наших глядачів, які, можливо, щойно приєдналися, ми компанія Стрей, компанія виробник інструментів для різьблення по дереву. Якщо вас цікавить різьблення, якщо ви ще не пробували, обов'язково зберігайте нашу сторінку, підписуйтесь на нас, чи це Instagram, чи це WhatsApp, TikTok, чи це YouTube. Залишайте свої контакти, ми з вами зв'яжемося і вже сьогодні можемо відправити до вас обрані інструменти і обрані подарункові набори, адже нагадуємо, невдовзі свято, День всіх святих, 14 лютого. День закоханого, так, тому, Всіх святих. тому звертайтеся. Маємо ще запитання, яка сталь використовується в наших інструментах. Ми використовуємо вуглецеву сталь, адже вона визнана світовим стандартом саме для інструментів для роботи з деревом. Використовуємо сталь У8, використовуємо сталь 65Г, в залежності від призначення того чи іншого інструменту. Нагадуємо, це інструментальна сталь, спеціально сталь розроблена для інструментів для різьблення по дереву. Неї не виготовляють ножі кухонні, адже кухонним ножем ви ніколи не зможете вирізбити так і те, що вам потрібно власне, з ось такої заготовки. НЛО передає нам привіт. Вітаю! Також маємо запитання, чим краще наші інструменти від того, щоб замовити їх на Аліекспрес? Ну, як мінімум, вам їх не треба чекати місяць. Але насправді відмінність значно глибша, більша, це просто жарт. Тому що справді важливо, яку сталь ми використаємо, так, це дуже важливо, однак ще й дуже важливо, як обробляється ця сталь, щоб в результаті отримати якісний інструмент. Інструмент Це не штамповка, це повністю ручна робота досвідчених майстрів. Оскільки ми вже 17 років на ринку, в нас є майстри, які від початку самого з нами 17 років досвіду. Уявляєте, кожен інструмент проходить 11 етапів обробки. Так, і ви отримуєте інструмент, який буде різати, який буде працювати на відміну від тих інструментів, які доступні з-за кордону за 200 гривень. Чому ми так говоримо? Ми сміло можемо це говорити, адже в свій час ми давали таку послугу, як переточення інструмент, і ті стамески відправляли до нас на переточку, адже інструмент не працював, не різав, витягаючи з коробки, він потребував дуже багато часу, щоб його доводити. Наші майстри тримали такі інструменти в руках, розуміючи, що це сирий метал, що це метал не оброблений, а цього недостатньо, щоб інструмент різав. Правильна обробка доволі важлива. Більше того, в нас раніше була така акція, ми проводили, обміняй старий інструмент на новий. Дуже багато. У нас є десь прямо коробка з такими старими інструментами, які приносили до нас люди, заміняли з великою, дуже гарною знижкою на новий інструмент компанії саме Стрей і поверталися до нас не на заміну, а вже на новий інструмент саме нашої компанії, бо вже бачили різницю, а різниця пізнається в першу чергу в роботі. Так, і в результаті, який ви отримаєте від цієї чи іншої роботи. Ярослав нам задав запитання, яких китайських майстрів? Якщо ви тільки долучились до нашого ефіру, вітаємо, компанія Стрий, український виробник стамесок та ножів для різьблення по дереву. Обговорювали тему поступлення інструментів з Китаю і чим він кращий за інструменти, виготовлені нашими. Ось і ми доводили аргументи, що інструмент кращий. Саме наш інструмент, але дуже важливу роль грає саме обробка металевої частини, тобто наскільки метал правильно оброблений, щоб він працював на результат. Більше того, ми даємо гарантію на інструмент, що таким ніхто не може похвалитись, на весь термін експлуатації, що означає,
що інструмент буде точно служити. А переконатися в тому, що наші інструменти такі якісні, круті, ви можете згідно відгуків наших постійних покупців, відгуки на промі, відгуки на сайті stamesky.com, відгуки на міжнародних сайтах свідчать про високу якість інструменту, адже не будуть писати люди вдячні коментарі про неякісний інструмент, якщо їм не сподобалось шити. Окрім цього, маємо дуже крутий, насправді, при визнання нашого інструменту за кордоном, це те, що про наші інструменти напишуть книжку. Не суто про наші інструменти, це книжка, власне, про різьблярство. Але просили дозволу публікувати в тій книжці саме нашу стамеску, саме наш інструмент. Тому це доволі цінно. Так, це цінно, оскільки все більше і більше покупців за кордоном дізнаються, крім тих, що вже знають, вже цінують наш інструмент і знову повертаються до нас. Наш фанат Жека, дякую за ефір, гарного дня та настрою менші гарнюні. Дякую за зворотній зв'язок. Для нас це дуже цінно. Щиро дякуємо, що були з нами на прямому етері, що поділилися своїми думками, що задали свої запитання і очікуємо від вас звернення. А залишайтеся з нами, підписуйтесь на нас, залишайте свої коментарі і наступного тижня знову побачите, будемо говорити про нові інструменти, про види різьблення. Вам буде знову цікаво, це не буде повтор, це буде щось новеньке. І обов'язково ж розіграш, ми пам'ятаємо. Па-па. Па-па.